Раз на тиждень до села Шевченкове, що на Миколаївщині, місцеві волонтери привозять хліб, забирають його з міста та доставляють в селище. На одну людину – одна хлібина. Були такі часи, що в нас хліба геть не було. І нам наші ЗСУ хлопці привозили нам хліб, і ми це в квітні місяці. Привозили, в нас хліба не було. І таке було, що привезуть під каліткою, хлопці скинуть хліб, а ми під обстрілами на колінях бігом заносимо. Всяк було. Давали нам по дві булки хліба, та. А тепер по булочці хліба. Гуманітарна допомога надається завдяки підтримці Всесвітньої продовольчої програми від ООН, громадської організації «Тарілка» та благодійної організації «Щедрих». Програма охоплює місто Миколаїв та 16 громад області, а також Херсонщину, розповідає виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Мосін. В місті Миколаєві, Миколаївської області, а також вже після деокупації Херсона та Херсонської області, за програмою у міжнародної організації ООН World Food Program для мешканців міста Миколаєва, Миколаївської області, міста Херсона, Херсонської області діє програма по наданню гуманітарної допомоги – це хліб та консерва. Такий продуктовий набор швидкої допомоги, який не вимагає там світла, газу, для того, щоб можна було якось покращити раціон харчування для мешканців. Ця програма охоплює місто Миколаїв, охоплює майже всі територіальні громади, які були прифронтові або були деокуповані. Охоплена майже усі села, але ми реалізуємо цю програму в тісній співпраці з головними територіальними громадами, і саме вони визначають, де більш є потреба. Тобто вони аналізують графік, вони аналізують ті села, де менш доступна умови для приготування їжі, де більша кількість тимчасово переміщених осіб, і вже безпосередньо туди ми спрямовуємо цю допомогу. Гуманітарний хліб привозять і Любові. Жителька Шевченкова говорить, раніше привозили двічі на тиждень. Зараз однієї хлібини не вистачає. Інколи доводиться купувати у магазині. Я нікуди не ходжу, я інвалід. Куди я можу піти? Вона приходить, мені додому приносить. І це часто. Два рази на неділю, а це не раз в неділю. Коли як виходить? Вистачає. Ну, як вистачає? Буває, що й не вистачає, буває, докупляємо. А як так, то було б більше, то було б непогано. Програма діятиме до кінця 2022 року, розповідає Олександр Мосін. Хліб для Миколаївщини та Херсонщини виготовляють два постачальники – «Київхліб» та «Миколаївський хлібозавод №1». Наразі йде перемовини, і World Food Program планує продовжити дію цієї програми до 15 березня 2023 року. А після цієї дати вже буде прийматися наступне рішення щодо або продовження, або переформатування цієї програми. World Food Program, вони щоквартала проводять тендерні процедури закупівлі продукції, обирають постачальника, і після цього цей постачальник починає забезпечувати місто хлібом. Спочатку це був Миколаївський перший хлібозавод, потім це було підприємство «Київхліб». А зараз контракти діють у двох підприємств. Два постачальники – це «Київхліб» і це Миколаївський хлібозавод №1. Програму реалізують у тісній співпраці з головами територіальних громад. Вони визначають, де більш є потреба та ті села, де менш доступні умови для приготування їжі та більша кількість внутрішньопереміщених осіб, розповідає Олександр Мосін. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.